Удосконалення системи порятунку та управління кризовими ситуаціями – основна мета проекту, який реалізували спільно управління ДСНС України у Закарпатській області разом з фундацією iHelp Institute з Польщі в рамках програми Міністерства закордонних справ Польської Республіки. Ми завершуємо фактично проект, який реалізували спільно з фундацією iHelp Institute і Міністерством закордонних справ Польщі, яке, власне, фінансує цей проект. Цей проект дав нам змогу перебрати передовий досвід, тому що нас навчали найкращі польські експерти в галузі пожежно-рятувальної справи. Цей проект наш, він має закуплене обладнання на 160 тисяч злотих, а загалом цей проект мав загальну його вартість 305 тисяч злотих, яке нам надали Міністерство закордонних справ. Пожежники із Польщі та України співпрацюють вже багато років. В рамках цього проекту ми передали наші знання та наш досвід українським рятувальникам. А також передали два гідравлічні комплекти для надання порятунку при дорожньо-транспортних пригодах. Зараз вам бракує техніки, яка відповідає європейським стандартам. Але ми сподіваємося, така ситуація зміниться. За словами українських рятувальників, нове обладнання дійсно дуже необхідне, ну а використовувати його будуть на трасах Мукачево-Рогатин та Київ-Чоп у межах Закарпатської області. Ми зробили аналіз, що у нас найбільше аварій і ДТП стається на цих двох трасах, тому що вони швидкісні, да? Тобто, і щоб прискорити процес, наприклад, вивільнення людини, коли вона залишається в машині, то нам потрібно оці якраз гідравлічні інструменти. Цей гідравлічний інструмент, який передали нам, він є високоточний. Польські експерти навчали нас таким речам, як правильно, де і в якому місці розрізати, скажімо, машину, щоб її якомога швидше можна було відкрити. Тобто дістати людину. Якщо ми раніше використали, що ми будемо дорізати так, а вони кажуть, ні, так не треба, тут в одному місці можна перерізати, і ми тоді вскриємо як бляшанку, тобто знімемо весь сверх. Там є такі інструменти, які дозволяють розбити скло одним ударом. Тобто, ну, дуже багато різних таких дрібниць, для які витрачає пожежник час, а які можна скоротити до мінімуму. До фундації iHelp Institute входять фахівці, які готують рятувальні команди в інших країнах, які задіюватимуть при виникненні масштабних надзвичайних ситуацій з застосуванням міжнародної допомоги. За словами іноземних колег, катастрофи кордонів не знають, а тому підтримувати один одного вкрай важливо. Україна є пріоритетною країною у рамках польської співпраці у сфері розвідки. Сума підтримки цієї країни постійно зростає і становить близько 55 мільйонів євро у роки. Співпрацю з Україною польська сторона пообіцяла продовжувати і надалі.